Коломия, вулиця Винниченка. Тут уже 2 місяці тривають роботи по прокладанню каналізації. Тут вже йде впорядкування взагалі. Проклали 390 десь так орієнтовно метрів тут каналізації на вулиці. І зараз вже йде впорядкування, вже вся каналізація фактично зроблена, тільки йдуть такі роботи, збирається лишній надлишок ґрунту. О, вивозиться асфальт, да, таке. Суто по цій вулиці є 115 будинків, але діло в тому, що ми хочемо продовжувати цей колектор в подальшому при виділенні коштів з обласного фонду охорони навколишнього природного середовища і задіяти суміжні вулиці, які примикають до вулиці Винниченка. Це буде разом десь, якщо взяти, якщо ми то, що заплановано, зробимо, то це буде десь коло 500 помешкань. Здавалося б, нічого незвичайного, але каналізування вкрай важливе, бо ж так звані вигрібні ями не панацея і рано чи пізно дають негативний результат. Відповідно до санітарних вимог, практично вигрібна яма – це і тимчасовий об'єкт на період відсутності мережі збору зворотних вод. Так передбачено законодавством, це має бути тимчасово на рік, на два. От, але переважно в нас цей рік-два затягається на десятки років. Власне, така ситуація була тут, на Винниченка. Відходи з кожного будинку впадали просто до місцевого потічка. Побутові стоки скидалися, внизу там є потічок такий, все сходило в потічок. А тепер каналізація буде переходити через потік, ніби, на другу сторону, ніби, і там вже на тій стороні є мережі, ніби каналізаційні мережі. Проте скоро тут запрацює каналізація і проблем не буде. На все запланували витратити більше 1 мільйон гривень. Відповідно до кошторисної документації нам передбачено 1 300 000 на цей об'єкт. На даному етапі ми використали десь коло 1 мільйона. Нам останнім рішенням обласної ради додали 400 000, тобто, в принципі, ми цей об'єкт повинні закінчити повністю. Цьому році. У планах під'єднання прилеглих вулиць до цієї каналізаційної мережі. Євгенія Губнілова, Андрій Левків, телерадіокомпанія «Раї».